На станцію аерації Івано-Франківськ воду екотехпрому потрапляє понад 70 тисяч кубометрів стічних вод, які після тривалого процесу очищення повертаються до річки. Керівник станції розповідає, що у використаній воді багато сміття, якого там зовсім не повинно бути. В свою чергу вони кидають в каналізацію все, що можна тільки кинути в цю каналізацію. В результаті цього, потрапляючи це сміття на очисні споруди, потрапляючи на механізми, де не мало би бути цього сміття, вони завдають досить великої шкоди цьому обладнанню, тому що обладнання виходить з ладу. Обладнання не може працювати при такій нагрузці з такою кількістю сміття, яке поступає з міста. Щоб потрапити у річку, використані води проходять два етапи очищення – механічний та біологічний. Спочатку вода потрапляє у механічні решітки, де збирається сміття та тверді побутові відходи. Далі вона потрапляє у так звані пісколовки, де проходить збір піску та різного дрібного сміття. Третій етап механічного очищення – це первинні радіальні відстійники, де вода проходить процес осідання та очищення від осаду. Біологічна очистка включає в себе очистку стічної води за допомогою мікроорганізмів, які доводять воду до чистого стану, звідки вона і потрапляє до річки. Однак через те, що до стічних вод потрапляє дуже багато сміття, це утворює труднощі у роботі самих очисних споруд. Адже приладдя нерідко ламається і потім потребує ремонту, який самі ж франківці і оплачують у своїх комунальних рахунках. Вікторія Ковсон, Андрій Шостакевич, ТРК, Карпати.